Вітаю, дорогі друзі! Квіти нарциси. Нарциси – це весняні цибулинні квіти. Навіть при цвітінні поливати нарциси не потрібно, бо вони починають цвісти в середині весни, коли в землі достатньо вологи. Квіти нарцисів, що відцвіли, бажано видаляти одразу, не залишаючи їм можливість утворити насіння. Розмножувати насінням нарциси – це дуже довга справа. А листя нарцисів, які після цвітіння починають втрачати декоративність, в'яне і висихає, треба залишати на рослині. Так як для яскравого цвітіння у наступному сезоні нарцис має закінчити процес вегетації природним чином. На одному місці квіти нарцис може нормально почувати себе більше 10 років. Для розмноження пересаджувати нарциси можна раз 4-5 років. Викопувати нарцис, коли листя висохне. Це дасть в кінці червня, це десь в кінці червня, на початку липня. Потім цибулини нарцисів просушують на відкритому повітрі 2-3 дні в тіні і прибирають сухе приміщення на літнє зберігання. Садити нарциси в середині вересня до грудня, якщо дозволяє погода. Висаджувати цибулини нарцису на глибину 10 см. Всім гарного цвітіння, миру та добра. А там далі, друзі, ростуть морозник. Нарциски. Всім доброго цвітіння. До скорого.